Ну і 79-й десантно-штурмовій бригаді, яка нищить ворогів, на найгарячішому напрямку вкрай необхідна радіолокаційна станція, що зможе виявляти усі типи ворожих дронів. Телеканал «Рада» допомагає зібрати на неї кошти. Серед усіх донатів від 100 гривень розіграємо буци. Врешті демонструю, які саме. Думаю, що так буде більше стимулу і цікавості, і зацікавленості для наших потенційних глядачів, донаторів, да, які будуть допомагати, власне, нашим військовим боронити нашу вітчизну. Зокрема, бачите, буци абсолютно практично новенькі, підписані Андрієм Шевченко та Олександром Зінченко, нашими футболістами, які надав наш колега Вадим Колодійчук. Можете звернути увагу, що підписи ось вони наявні. Я зараз акцентую на цьому місці. Буци, знову ж таки, практично новенькі. Якщо ще й розмір вам підійде, то будете грати у футбол. Ціль збору – 1 мільйон гривень, тож долучайтеся, номер картки, банки і QR-коду на ваших екранах вже є. Отже, збір розпочав, точніше так, збір триває, але в частині нашого інформаційного вечірнього мовлення збір, нехай ще побудуть. Так, я подумав, що нехай побудуть, можливо, це знову ж таки буде яскравим стимулом для того, щоб бути більш активним. Триває, і, власне, скільки вже зібрали і скільки ще залишилося, розпитаємо нашого гостя, це Роман Писаренко, старший офіцер відділення комунікації 79-ї окремо десантно-штурмової таврійської бригади. Я вас вітаю. Вітаю. Врешті, з кросівками, напевно, таких ще колаборацій не було цього, принаймні, збору. Так. Я сподіваюся, що дедалі більше активніше будуть долучатися і телеведучі, і спортсмени, і селебритіс, в принципі. Збираємо досить немаленьку суму, але більша частина вже зібрана, скільки я пам'ятаю. Скільки потрібно? 6 мільйонів 600 тисяч гривень. І це все, зважте, на одну РЛС. Але так. РЛС – станція радіолокаційна, яка справді рятує життя нашим воїнам. І зараз ми розкажемо вам, і ви розкажете, в яких умовах нині на Курахівському напрямку воюють ваші побратими. QR-код, номер картки – все це є. Донатьте, допомагайте. Звісно, що для когось, можливо, там, знаєте, Куп'янський, Курахівський, Покровський напрямок, воно не зовсім і вирізняється. Але зараз я першим питанням ставлю вам, чим саме Курахівський напрямок є важливим, і чому саме за цей напрямок і за ці міста, зокрема, які там найближче, Курахов, Вугледар, точаться такі важкі бої? Курахівський напрямок є одним з найскладніших напрямків фронту на даний момент. Ворог щоденно хоче просунутися в напрямку села Костянтинівка, захопити село Костянтинівка для того, щоб перерізати дорогу, яка йде на Вугледар, і зайти в фланг угрупуванню військ, яка обороняє місто Вугледар. І ворог щоденно застосовує м'ясні штурми, механізовані штурми. Здається, що ворога просто безліміт на техніку та на військовослужбовців. Вони гинуть просто неймовірними масштабами, і також знищується їхня техніка. Талійські десантники відбувають в день щонайменше там десятки штурмів. До речі, послуговуючись цитатою вашого побратима і колеги, зокрема, щодо не шкодують ані особового складу, ані техніки, от пан Орес Дермаловський зазначив, що не помилюся, цитую, да, пряма мова, не помилюся, якщо скажу, що 79-го ДШБ – це фактично лідер в країні за кількістю знищеної ворожої техніки, можливо, саме тому, що ворог тут і масово застосовує. А як так виходить? У вас що, всі прям снайпери або такі відважні, що прямо от в лідерах і найбільш за все? Тобто через що це вдається? За рахунок чого? Наскільки ви знаєте, в кінці липня були два наймасовніші штурми за історію війни 22-го року. Ворог задіяв по 57 одиниць техніки буквально за один тиждень, за 5 днів. Тобто два штурми були масовані. Там, я пригадую, здається, було більше 10 танків і за 50 бронетехніки, так? Чи мотоцикли якісь там? 10 танків і 47 одиниць техніки. Тобто це МТЛБ, БМП, БТР і різних типів. І завдяки злагодженій роботі наших наших операторів FPV, мавіків, артилерії, піхотинців, протитанкістів, старшого начальника, який допомагає, вдається в виробничих масштабах знищити техніку ворога. Так, друзі, я ще раз акцентую на тому, що у нас триває збір, залишилося зовсім-зовсім трохи на тлі цієї шаленої цифри в 6 мільйонів, так, 6 мільйонів гривень на цю станцію РЛС. І зараз ми детальніше поговоримо про те, для чого вона потрібна і справді, як вона рятує життя. Ми розігруємо ось ці буци від наших професійних спортсменів, які надав наш колега Вадим Колодійчук, а спортсмени – це Андрій Шевченко, Олександр Зінченко, які поставили
поставили свої підписи. Отже, задонативши, ви зможете взяти участь у розіграші власне цих самих кросівок. 80 тисяч вже зібрано буквально за ці кілька хвилин. Стосовно цієї станції РЛС, чому вона така дороговартісна, чому ви її потребуєте, чому у вас її досі немає, і яке її практичне застосування на фронті? Чому її в нас досі немає? Тому що вона дуже дорога, стоїть 6 мільйонів 600 тисяч гривень. Практичне застосування її на фронті таке. Вона здатна виявляти безпілотні об'єкти типу крило, розвідники російські. Це суперками, орлани і зали, які роблять дуже багато шкоди. Тобто вони висять високо, їх не чутно. Тобто ну, побачити їх практично неможливо виявити. І внаслідок їхньої роботи ворог виявляє наші логістичні маршрути, захід-вихід з позиції наших хлопців, артилерію, вогневі позиції артилерії, тобто місце розташування особового складу. І старається прицільно влучати по даним, ну, по даним розвідки по цим. Якщо ми будемо знати, де знаходиться даний ну, літальний апарат типу крило, то наші підрозділи ППО зможуть відпрацьовувати по цим безпілотникам і знищувати. І так ми нівелюємо їхню перевагу в аеророзвідці. Тобто він летить далеко, висить високо, його не чутно, не видно. А якщо ми будемо знати точні координати, ми зможемо їх знищувати. Я нагадаю, що всі донати від 100 гривень, всі учасники цього збору беруть активну участь у розіграші подальшому цих бутс із підписами наших професійних відомих спортсменів. Зважайте на це. І в цій частині спортсмени – це Андрій Шевченко, Олександр Зінченко. Зважайте на це. І, будь ласка, донатьте активніше, тому що розмова наша не безкінечна, але так само і терпіння у наших військових не безкінечне. То маємо, принаймні, якщо не закрити цей збір просто зараз, але наблизитися до його фіналізації. В мене питання. Це РЛС, він великий, малий, він має постійно переміщуватися, тому що це ціль для ворога. Скажімо так, чим росіяни подібними засобами, вони мають можливості з вами ну, протистояти власне такими самими станціями? Чи у них теж є брак, в принципі, і це відчутно? Ну, саме такої станції в росіян немає. Тобто, я надію, що в них такої станції ніколи не буде. З приводу розмірів цієї РЛС, так, розмірів і переміщення, так, її постійно, потрібно постійно переміщувати. Тобто, вона не може знаходитись на одному місці, тому що це надзвичайно важлива ціль буде для росіян. Тому що вони розуміють прекрасно, що якщо ми будемо виявляти їхні ну, безпілотні літальні апарати, типу ну, зала, ну, типу крило, то ми зможемо нівелювати їхню, скажімо так, нівелювати їхнє превосходство в воздухі. Так. Тобто в розвідці. Я зрозумів. В тому числі і РЛС, коли з'явиться у вас, це дещо стабілізує лінію зіткнення, да, там, де перебуваєте безпосередньо ви, а можливо і дасть шанси, скажімо так, щодо розвідданих, щодо там унеможливлення роботи цих самих БПЛА російських так. На вашій території, а відтак ви зможете, можливо, і рухатися вже вглиб ворога, відтак до кордону да, з Росією. Чи можна говорити про те, що ваша ділянка, вона справді дещо відмінна від інших, тому що там просування, якщо можливо, є, то це якісь метри або там десятки, сотні метрів, аж ніяк не кілометри. За рахунок чого це відбувається? За рахунок злагодженої роботи від командира бригади до солдата, який сидить в окопі. Тобто наш кожен солдат впевнений, що він там не брошений, за нього піклується командир відділення, командир взводу, командир роти. За допомогою злагодженої роботи FPV-дронів, мавіків за збросами, наших артилеристів, протитанкістів. Тобто всі ці люди не дають змоги навіть підійти до окопів наших хлопців, які сидять в них. Тобто в нас піхота, ну, зараз, як всі розуміють, зараз війна не піхоти, війна артилерії, війна дронів, тобто. І ми робимо все, наші хлопці роблять все, щоб ворог навіть не міг приблизитись до наших окопів. Це злагоджена робота від командира до солдата. Друзі, я ще раз нагадую, не втомлююся це робити, що триває збір, QR-код, номер картки є, збираємо на РЛС для наших військових на Курахівському напрямку. Зокрема, це окрема десантно-штурмова бригада, Таврійська бригада, 79-та. Кросівки не просто так, це взуття від наших професійних спортсменів з підписом Андрія Шевченка. Олександра Зінченко, який надав наш колега Вадим Колодійчук. Телеканал «Рада» долучилися активно до цього збору. І в мене питання, вже майже 200 тисяч є за ці кілька хвилин спілкування. Будьте активніші, ми ще кілька хвилин поговоримо. Було повідомлення буквально днями, та що днями, вранці я про це читав, що до Костянтинівки ніби там вона перейшла під контроль росіян. Чи володієте ви цією інформацією? Що там відбувається? Це селище, це не місто Костянтинівка, це селище. Селище Костянтинівка знаходиться під контролем 79-ї Таврійської
нашої бригади. Тобто ворог не захопив селище, це фейки і це неправдива інформація. Тобто розповсюджують цю інформацію, скоріш за все, російські якісь пабліки, воєнкори, скоріш за все, але ні. Селище Константинка знаходиться під контролем. Умовно кажучи, де точаться бойові дії, де безпосередньо позиції, да, ваші, до Курахова і до Вугледара, а це ті об'єкти, куди намагаються просунутися так. Росіяни, це яка відстань, про яку відстань говоримо в кілометрах? Ну, близько, мабуть, 10 кілометрів. 10 кілометрів, так це практично так, така ж сама загрозлива і складна ситуація, як на Покровському напрямку? Так, ситуація, звичайно, складна, але ворог не має успіхів. В смузі нашої бригади, яку відповідає наша бригада, вони не продвигаються. Тобто вони хочуть прорвати цю оборону. Не зря вони задіяли два рази по 57 одиниць техніки. Згодом там через два тижні ще 27 було задіяно техніки. Там людей просто, там батальйони були людей. Ну, тобто перший штурм це було 200 військовослужбовців, які штурмували. Тобто вони йдуть ва-банк на даній ділянці фронту. В чому сенс у цих поодиноких проривів росіян на тих самих мотоциклах, мопедах? От ви самі розповідали перед ефіром, що вони намагаються якось там просунутися хоча б на якихось там кількасот метрів, щоб десь під спаленим бетером, металигою чи танком закріпитися і створити такий собі, ну, якусь таку поодиноку, да, одиночну позицію. Але ж вони розуміють, що це квиток в один кінець, і все одно вони там, скоріш за все, залишаться. Ніхто їх в разі чого забирати звідти, евакуйовувати не буде. Що їх мотивує? Я не можу сказати, що їх мотивує. Мені здається, що в них, як було при Радянському Союзі, не кроку назад, тобто зрозуміти, що відбувається в них в голові, ми не можемо. Тому що такі м'ясні штурми з такими втратами, як заставити людей штурмувати, це просто, там в них колосальні втрати. Там всі поля усипані їхніми трупами. Тобто, і він летить, він розуміє, що, мабуть, хоче запригнути якось в перші окопи, якось там закріпитись в цих окопах. Але це тактика людожерська, тому що, даний мотоцикл або багі, вони іноді використовують багі, вони ж нічим не захищені. Тобто артилерія, зброси, так, збросом тяжко, велика швидкість, там близько 80 кілометрів вони пересуваються на тих машинах, але ж артилерія наша їх дістає, тобто і розльот осколків за счет цього. Я так само, беру дозвіл наших глядачів, від глядачів дякую вам і вашим побратимам за те, що ви палите якомога більше і будете це робити техніки. І РЛС, справді, яку ви придбаєте вже незабаром, до речі, оці 6 мільйонів були зібрані практично протягом там одного місяця. Трошки сума більше. Трошки більше. Сума дуже велика, але дякуючи нашим глядачам. А зібрані ці кошти повсякчас, дякуючи телевізору, нашим глядачам і телевізійному телемарафону, і, зокрема, телеканалу «Рада». Цій частині, да, то ми не втомлюємося дякувати за те, що зібрало буквально 250 тисяч за ці там 10 хвилин розмови. Ми вам дякуємо, ще раз принагідно запрошуємо до студії. В студії у нас був Роман Писаренко, старший офіцер відділення комунікації 79-ї окремо-десантно-штурмової Таврійської бригади.